університету, один з провідних фахівців з історії Східної Європи у світі, людина, яка написала 18 монографій, хоча він вказує, що дві короткі, а дві з цих 18 у співавторстві, але це величезна роботоспроможність, і ці всі монографії, вони викликали великий резонанс в науковому світі, серед громадськості в Україні, зокрема, тому що значна частина з них перекладена. І я не знаю, чи я мала б зараз оповідати біографію цієї людини, бо говорю я про професора Гарвардського університету, директора Українського наукового інституту Гарвардського університету Сергія Миколаєвича Плохія. Додам до того, що сказала, що значна частина монографій, які написані Сергієм Миколаєвичем, одержали відзначення від провідних інституцій, і практично ми можемо говорити про більшість цих текстів. В 18-му році Сергій Миколаєвич був відзначений однією із найвищих відзнак українських – Шевченківською премією за монографію «Брама Європи». І я думаю, що ті люди, хто сьогодні присутні на нашій зустрічі, вони читали більшість цих текстів, і вони абсолютно зі мною погодяться, що тексти базовані на джерелах, глибокому аналізі цих джерел. І ці тексти, вони привертають увагу, а крім того, вони розкривають Україну і наше бачення України світу. Тобто можна сказати, що Сергій Плохій, він ще є і представником наукової дипломатії в світі, хоча він не громадянин України, я думаю, але все ж таки він представник наукової дипломатії України. І ці тексти, один із останніх не книжкового формату, статейного формату Foreign Affairs з'явився, вони дають можливість ознайомитися західним читачам, не лише читачам України, з історією України, з подіями, які відбуваються в сьогоденні українському. І я думаю, що тим, хто сьогодні приєднався до зустрічі, ці тексти цікаві так само, як і мені. Сьогодні ми будемо говорити про книгу, яка буквально з пилу жару перекладена в Україні. Це книга «Забуті покидьки Східного фронту». І я дозволю собі надати слово Сергію Миколаєвичу, але перед тим я хочу кілька нюансів обумовити. Так як це зустріч в інтернет-форматі, то у нас є чат. І я дуже прошу питання, які у вас виникатимуть в ході обговорення, коли будете слухати презентацію, писати в чаті. Або, якщо ви хочете задати питання не в чаті, то просто ставити плюсики. Я буду собі зазначати, я буду модерувати цю зустріч і буду собі зазначати і потім надавати слово тій особі, яка хотіла б задати питання. Отже, я хочу ще передати щирі вітання від ректора університету Ігоря Демидовича Пасічника, який, затримка у нас була на 2 хвилини, він мав відкрити цю зустріч, але, на жаль, якась проблема виникла зі зв'язком. І щирі вітання від всього колективу нашого університету, тому що я думаю, що незважаючи на те, що Сергій Миколаєвич в Острозі був лише раз, наскільки я пригадую, з презентацією одного із томів історії України Руси Грушевського, англомовного перекладу, монументального видання, як на мене, Канадського інституту українських студій, а в Канадському інституті українських студій до переходу до Гарварда в 2007 році понад 10 років працював Сергій Миколаєвич, то все одно наш колектив, він має генетичне пов'язання з професором Плохієм,
Хоча б тому, що троє наших викладачів, які сьогодні навчають студентів, є його учнями по Дніпропетровському університету і слухали там його лекції. Крім того, я з гордістю можу сказати, що моє ім'я, і не тільки моє, і Петра Михайловича Кулаковського, і Віктора Борисовича Атаманенка, пов'язане ще з іменами таких чудових вчених, як Юрій Андрійович Мицик і Микола Павлович Ковальський, які долучилися, були причетними до формування цього вченого. І крім того, кафедра історії нашого університету, вона носить ім'я Миколи Павловича Ковальського, і ми завжди працюємо з думкою про те, що ми маємо відповідати рівню цього видатного вченого. І дуже вдячний Сергію Миколаївичу, що він став членом редколегії наших наукових записок серії «Історія та археологія». Сподіваємося на подальшу співпрацю і попробуємо цей перший з Сергієм Миколаївичем, не скажу, що першу зустріч, отак скажімо, не буду говорити слово, яке хотіла сказати, але першу зустріч, першу лекцію, першу презентацію. І всіх закликаю писати в чаті, а Сергію Миколаївичу надаю слово. Прошу. Але, Євгенівна, дуже дякую, по-перше, за це представлення, дуже тепле, і за запрошення. Для мене це велика честь, велика приємність. Ми дійсно пов'язані генетично через школу Миколи Павловича Ковальського, тобто ми всі в цьому розумінні є його продукт, його зусиль, його активності, його розуміння історії України. Мені, тобто, дуже приємно повернутися до Острозької родини, придбаної родини, але ці відносини, вони є, незважаючи на океани, незважаючи на карантин, вони є дуже теплими, так що дякую за запрошення. Для мене це перший раз, коли я, власне, роблю цей виступ в Google Meet, тобто я більш знайомий з Zoom. Я сподіваюся, що якось я не дуже, нароблю багато помилок, але ідея буде пов'язана в тому, що я спробую також представляти деякі, власне, фотографії, які пов'язані з цією книгою, деякі образи. І я зараз це спробую, ми подивимося, чи в мене це вийде чи ні. І залежно від того, чи це буде доповідь з картинками, чи буде без картинок, тоді я буду орієнтуватися. Сергій Миколаївич, якщо не вийде, я вас підстрахую. Я маю вашу презентацію, і ви мені тільки будете казати наступний слайд. Наступний слайд. Значить, чи ви зараз щось бачите, чи ні? Бачимо. Бачите картинку, так? Так. І там є три лідери країн. Чудово. Чудово. Тоді, власне, я спробую працювати в цьому режимі. І я так орієнтуюся, але, Євгенівна, десь хвилин 30-35, а потім будуть питання. Так? Тобто завжди набагато краще відповідати на ті питання, які, власне, є в аудиторії, замість того, щоб, власне, вигадувати і думати, а що б вас могло цікавити. Так що я спробую вкластися в ці 30 хвилин, а потім ми будемо мати дискусію. Перш за все про книжку. Книжка вийшла дійсно десь, здається, на цьому тижні. Доступна український переклад в клубі сімейного дозвілля. Здається, до кінця місяця це у них ексклюзив, але потім пізніше буде доступна також в книгарнях. І, власне, вже в Фейсбуці виникли такі досить приємні міні-дискусії про те, чи правильно зроблено переклад з англійської, бо англійською книжка називається «Forgotten Bastards of the Eastern Front». Переклад українською «Забуті покидьки Східного фронту», тобто наскільки покидьки, байстрюки, bastards і так далі, це одне і те саме, обговорюється це. Але важливіше, мабуть, для сьогоднішньої нашої розмови – це те, що
цей термін «forgotten bastards», він, власне, не вигаданий. Він вживався американськими льотчиками, американськими пілотами, авіамеханіками, які перебували на території України, зокрема в Полтаві, восени 44-го року і потім навесні 45-го року. Вони називали себе «Forgotten Bastards of Ukraine», «Забуті покидьки України». Вони не вигадали чогось такого особливо нового, тобто саме іронічна саме назва «Bastards» вживалася американськими вояками під час Другої світової війни в регіонах, де вони були невелика група, і вона була фактично відірвана від решти армії, від решти флоту, від решти авіаційних сил. Тобто була така, називалася FBI, Forgotten Bastards of Iceland. Так що Україна в цьому розумінні не була випадком. Тобто моя книжка є про історію радянсько-американської співпраці під час Другої світової війни, яка відбувалася якраз на теренах України. На території трьох військових баз, авіаційних баз – в Полтаві, Миргороді і в Пирятині. І почалася ця історія восени 43-го року і закінчилася влітку 45-го року. Це більш-менш таке хронологічне охоплення того періоду, про який я говорю, але у мене ця історія продовжується далі. Продовжується фактично до кінця 50-х років, бо ті самі головні, так би мовити, актори моєї розповіді, вони потім виявилися дуже активними фігурами на початку Холодної війни. І питання, яке я ставлю, ширше питання, крім того, щоб просто розповісти цю історію, це питання про те, що сталося з так званим Великим Альянсом, який тут представлений на цій фотографії з Ялти, з Ялтинської конференції. Тобто, чому в кінці кінців розпався союз між альянс між Радянським Союзом, Великою Британією і Сполученими Штатами Америки, що привело до Холодної війни. Я свій висновок поділюся своїм висновком наприкінці цієї короткої доповіді, але наразі я хочу сказати, що моє зацікавлення з цією історією, якраз міжнародною історією України, виникло до того, як я почав працювати над цією книжкою. 10 років тому у мене вийшла книжка про Ялтинську конференцію, яка відбувалася на території України, в Криму. І була дуже важливою для подальшої долі України в багатьох вимірах, але один з тих вимірів було членство України в Організації Об'єднаних Націй, питання, яке вирішувалося в Ялті. Кордон, сьогоднішній українсько-польський кордон з Європейським Союзом сьогодні знову-таки визначався в Ялті. Де буде Львів, де буде Дрогобич, чи це буде територія Польщі, чи це буде територія України Радянського Союзу, також з'ясовувалися в Ялті. І в мене, власне, завжди був і трошки залишається до сьогодні фактично таке відчуття незадоволення, скажімо, історіографією про Україну в Другій світовій війні. Тобто у нас дуже багато дискусій, чи це Друга світова війна, чи це Велика Отечественна і так далі, на політичному рівні. Але на науковому рівні у нас все-таки залишається така досить містечкова історія Другої світової війни. Хоча Друга світова війна – це якраз та платформа, де міжнародна платформа, де Україна мала і грала відповідну роль, не першу, але була частиною цих світових процесів. Вони на нас вплинули, і мені здається, це те, що варто досліджувати на майбутнє. Ця книжка, нова книжка, дала мені можливість зробити те, чого я не міг зробити в книжці про Ялтинську конференцію, хоча тема в широкому розумінні, тема та сама. В Ялтинській конференції це була фактично історія зверху, тобто історія великих політиків.
також їхнього антуражу, їхніх дорадників і так далі. Як ці питання вирішувалися на горі? Але мене завжди цікавило, як ці питання, які вирішувалися на горі, мали значення для не для нас з вами, але для наших батьків, дідів і так далі. Тобто людей, які безпосередньо були чи в тих самих шанцях війни, чи під окупацією, чи значить, потім прийшло визволення без свободи і так далі. Тобто, як це відображалося на долі пересічної людини. І якраз ось ця книжка, це цей новий фокус дав мені можливість подивитися на те, що відбувалося якраз на рівні рядових американських вояків, радянських солдатів і населення України, тобто Полтава, Миргород, Пирятин, це були тисячі американських авіаторів, які були на цій території. Вони зустрічалися з місцевими, вони якось реагували на це. Фотографія з Полтави, перший архітектурна споруда, яка побудована чи відновлена в Полтаві після того, як радянські війська повернулися в місто. Це був пам'ятник Сталіну. Тобто цікаво було подивитися, пов'язати велику політику Ялти чи Тегерану, Великого Альянсу з життям пересічних людей. І це те, власне, що я намагався зробити. Що мені, власне, допомогло це зробити? Це те, що фактично цей процес відкриття архівів триває з 91-го року, але особливо після Революції Гідності фактично відбулася до певної міри така архівна революція. Тобто доступ до архівів і особливо архівів каральних структур і інституцій став доступним як ніколи перед тим. І в архіві Служби безпеки України, здається, зараз він змінив свою юрисдикцію, це, здається, якщо не так, поправте мене, архів, який є в підпорядкуванні тепер Інституту національної пам'яті, були власне удоступнені десятки томів матеріалів спостереження попередників КДБ, тобто це військової контррозвідки смерч шпіонам, це Народний комісаріат державної безпеки, який, значить, відповідно робив спостереження за населенням. Якщо смерч займався військовими, то цей Народний комісаріат так і спостерігав за цивільним населенням. І пізніше вже в 50-ті роки також матеріали КГБ. Тобто це томи матеріалів, які були надзвичайно цікаві, які до цього часу фактично використані тільки мінімально. І доступ до цих матеріалів дозволив мені фактично значно доповнити, фактично переформатувати, передумати, переписати історію операції, яка відома в історіографії як Frantic або шаленець українською мовою. Це офіційна назва американської операції. І якраз ці матеріали секретних служб дозволяють подивитися на життя пересічних людей. На рівні, на якому, скажімо, американські матеріали, з якими я також працював, військові переважно, дозволяють це робити, але з певними обмеженнями. Тут у мене з'явилася можливість подивитися на ту саму історію з двох сторін. З точки зору американських спостерігачів, ті, хто звітували, писали документи, і також з точки зору радянської військової контррозвідки і каральних органів влади також. Чим являлася ця операція Frantic або Шаленець? В 43-му році американці готувалися для того, що стало пізніше відоме як D-Day, тобто відкриття другого фронту або вторгнення у Францію.
І для них ключовим питанням був повний контроль над небом, над повітрям. Тобто фактично треба було ліквідувати Люфтваффе. І ліквідація Люфтваффе означала не тільки знищення німецьких літаків в повітрі, але також знищення бази, тобто авіаційних заводів, нафтопереробних підприємств, аеропортів і так далі, які забезпечували дії Люфтваффе. У американців була одна проблема. У них були дуже добрі такі flying fortresses, бомбардувальники B-17, які могли здійснювати полети глибоко, стратегічні полети глибоко в німецький тил. А німецький тил на той час складала Східна Німеччина і Східна Європа, Польща, зокрема, частини України і так далі. Нафтові родовища і переробні заводи в Румунії. Це була важлива ціль для американців. І ось їхні бомбардувальники могли туди долетіти, а прикриття бомбардувальників, тобто винищувачі, літаки-винищувачі, які вони мали, вони не мали цієї можливості, тобто вони дуже маленькі, запас палива був мінімальний, тобто вони не могли вилетіти з баз в Британії або в Італії, відбомбитися десь, скажімо, в районі Румунії чи в районі Львова і повернутися назад. У них не вистачало палива. І тоді виникла ідея зробити так звані шатл-перелети. Тобто, коли літаки будуть летіти над Східною Європою, бомбардувати, сідати на смуги в аеропортах під радянським контролем, заправлятися знову, отримувати новий боєзапас і потім летіти назад і бомбардувати знову. І цю ідею, власне, якраз намагалися з кінця 43-го року запропонувати Сталіну і Молотову. Сталін і Молотов були не в захопленні від цієї ідеї. Тобто був страх допускати іноземців на територію під радянським контролем, дозволяти місцевому населенню мати щось спільного з американцями, хоча вони були союзниками. СМЕРШ казав, союзники сьогодні, вороги завтра, вони всі капіталісти. Але в кінці кінців Рузвельт переконав Сталіна це зробити, і Сталін пішов на зустріч через те, що він був надзвичайно зацікавлений в відкритті другого фронту і намагався, власне, показати своє намагався показати, що він справжній союзник, що він готовий на ці речі. Наприклад, Комінтерн був більш-менш в той самий час, закритий, і фактично це підривна робота проти союзників. Російська православна церква і баптисти були, дозволені їм свобода. Тобто ці речі були пов'язані якраз з відносинами з союзниками і з необхідністю другого фронту. І ці бази, які опинилися в кінці на території України, була якраз ця частина сталінського такого кроку на зустріч побажанням американців і побажанням союзників. І дійсно перші полети були здійснені якраз за кілька днів до відкриття другого фронту на початку червня 44-го року. Тут ми бачимо приліт першої кількох ескадр винищувачів і бомбардувальників до Полтави на чолі з командуючим зліва, він такий командуючий повітряною американською армією в Італії Іра Ікє, поруч з ним радянський командувач баз генерал Пермінов,
перекладачі, так далі, і так далі. Так що, і це такий урочистий концерт, який відбувається якраз на початку червня в Полтаві. Чим являла собою, що являла собою Полтава, що являв собою Миргород, чим був прийнятим? Тут згадуються слова Тичини: не той тепер Миргород, хорол річка не та. Тобто дійсно багато змінилося. А коли дивишся на ті фотографії, які американці зробили під час свого перебування в тому регіоні, перше, що кидається в очі, це те, що ціле населення – це переважно жінки, діти і старші люди. Тобто гендерний баланс, пов'язаний з війною, є дуже-дуже відмінний від того, який є у нас зараз. Бачиш також, наскільки під час війни убого одягнені люди, з іншого боку, значить, бачиш збереження української традиційної культури. Ця фотографія зроблена одним з американських учасників цих операцій. Його ім'я було Франклін Холцман, з нього починається, власне, книжка. Він був, я, власне, його не зустрічав, але він був тут моїм сусідом, він отримав свої докторські ступінь в Гарварді і жив тут недалеко. І ці фотографії, які його родина, його син передали, я, власне, використав деякі з них в цій книзі. Це, власне, ілюстрація до того, про що я говорив, що ці літаки на базах в Полтаві, в Миргороді, в Пирятині отримували новий боєзапас, тобто бомби, заправлялися пальним і потім вилітали і робили бомбардування на своєму звороті або в Британію, або в Італії. З самого початку почалися контакти із радянськими військовими, із місцевим населенням. І ці контакти стали дуже серйозною проблемою для СМЕРШа і в кінці кінців для радянсько-американських відносин в цілому. Тобто радянська політика була держать і не пущать, тобто перешкоджати фактично будь-яким контактам, які виникали між радянськими військовослужбовцями, крім робочих, і місцевим населенням. З іншого боку, намагатися ті контакти, які є, а особливо контакти між жінками і чоловіками, використовувати. Тобто фактично починається масове вербування, і ми це бачимо з матеріалів СМЕРШу і з матеріалів Народного комісаріату державної безпеки, масове вербування і військовослужбовців, і персоналу, тобто цивільного персоналу, який працював на цих базах. І на якомусь етапі, я, власне, про це зараз розповім, фактично включається репресивна система для того, щоб перервати будь-які контакти. І це викликало дуже серйозні напруження на цих базах. А команда перервати контакти відбувається після того, як 22 червня 44-го року німецька авіація зробила налет на Полтаву, зокрема, і розбомбила більшість американських B-17 цих літаючих фортець, які там знаходилися. Це з точки зору кількості літаків, які загинули неспівставно з Перл-Харбором. Але американці постійно говорили про Перл-Харбор, бо це була найбільша кількість літаків після Перл-Харбору, які американці загубили, втратили на землі, не в небі. Тобто кількість там була, мені здається, десь біля 20. Це
значно зіпсувало відносини між командуючими американськими і радянськими. Американці сподівалися на те, що вони будуть захищені. Вони були захищені в Італії, вони були захищені в Британії, але цього не відбулося в Радянському Союзі з кількох причин, незважаючи на те, що радянський персонал показував дійсно чудеса хоробрості, але радянські винищувачі не мали радарів, те, що мали американці вже, і фактично не могли вести бойові дії під час ночі, під час вечора, а ці зенітки, протиповітряна оборона також, тобто не було збито ні одного німецького літака в той час, коли фактично все було зруйновано на території. Американці пропонували привезти свої радари, свої зенітки і так далі, на що була відмова, бо це означало збільшення кількості американців на базах, а на це дивилися в Кремлі, зокрема, бо інформація йшла прямо в Кремль відносно таких речей надзвичайно негативно. І що починається після цього? Після цього починається поступове витіснення американців з цих баз, тобто їх примушують їх покинути. Включається той самий СМЕРШ і Народний комісаріат державної безпеки, і відбуваються напади на жінок і їхніх американських кавалерів, коли вони, значить, десь там зустрічаються в парку чи йдуть по вулиці і так далі. Причому відбувається це дуже брутально. Жінок цих б'ють, або люди в штатському, або люди в військовому. І американців включаються в ці бійки і так далі, і наступає момент, коли американці взагалі не випускають з баз. Причина витіснення є кілька. По-перше, вже є другий фронт, тобто Сталіну не треба поводитися надзвичайно люб'язно. По-друге, це бомбардування американців показує радянську систему, значить, протиповітряної охорони з найкращої сторони. І крім того, в серпні 44-го року Рузвельт просить Сталіна дозволити використати полтавські бази для постачання зброєю, провіантом повсталих в Варшаві. Сталін в цьому не зацікавлений. Він зацікавлений в тому, щоб німці знищили це повстання, бо інакше Варшава залишиться чи опиниться в руках лондонського уряду. І політика Сталіна фактично дозволити американцям знищити це. Перепрошую. Знищити це повстання. Він відмовляється самому постачати, але коли Рузвельт каже, добре, ми будемо постачати, але дозвольте нам використати полтавські бази, то знову приходить відмова. Дуже важко було сформулювати, чому не можна використовувати полтавські бази для цього. І найлегший спосіб було позбутися їх в цілому. І це осінь 44-го року, коли більшість американських військових залишає Полтаву. Миргород і Пирятин. Залишається одна невелика база в Полтаві. Радянський Союз дозволяє 200 американців бути там. І ця кількість людей мала б забезпечувати авіазв'язок для американської військової місії в Москві між Москвою, Близьким Сходом, Італією і так далі, і так далі. Тобто ця база з мінімальною кількістю людей залишається до червня 45-го року, коли застосовуються більш-менш подібні тактики, коли їм забороняють полети і в кінці кінців витісняють з території Радянського Союзу. Ці полтавські американці, полтавчани відіграли також ключову роль в забезпеченні прилету Рузвельта в Крим. Тобто все авіаційне забезпечення з американського боку Ялтинської конференції відбувалося якраз силами
полтавської бази, які перемістилися в Крим-Сирабуз на кілька тижнів, на кілька місяців. І Полтава дала, перепрошую, домовленості в Ялті дали також поштовх для нової місії для цієї полтавської бази, бо один з документів, які були підписані в Ялті, це, власне, ви бачите тут Молотова і Ентоні Ідена, останній день конференції, вони підписують договір про обмін військовополоненими. Подібний договір був підписаний також американськими і радянськими військовими, де союзники дали зобов'язання передати в Радянський Союз не тільки військовополонених, але всіх, кого Радянський Союз вважав своїми громадянами. Була трагедія Лінца, ці російські козаки, які ніколи не були радянськими громадянами, їх передавали, і там була, значить, фактично таке побоїще. Але з точки зору американців важливо було тих американців, які були в німецькому полоні, на території Польщі, на території Східної Німеччини, яких, значить, ці табори визволяла Червона армія, їхнє завдання було взяти цих людей як можна швидше надати їм медичну допомогу, переправити їх назад в Сполучені Штати Америки. Радянський Союз на це дивився, на всіх, власне, людей, які опинилися в полоні, як на зрадників. В американській і західній традиції людина, яка опинилася в полоні, герой. Її треба допомогти. Її треба повернути назад, їй треба надати найкраще, яке тільки можливо, прийняття, забезпечення і так далі. Тут відбувся цей фактично конфлікт цих політичної культури радянської і американської. І знову-таки Радянський Союз заборонив використовувати полтавські бази для того, щоб через них переганяти літаками цих американських військовополонених. Знову таки відбувалося постійне спостереження за американцями. Це один з звітів, власне, про Ялтинську конференцію січень 45-го року, підписаний командуючим СМЕРШом 68-ї, значить, бази особого призначення, майором Анатолієм Зоріним, про, власне, дії командуючого американською базою полковника Хемптона. Це фотографія Хемптона. Зорін є цікава фігура, тобто він у мене з'являється більше, ніж один раз в моїй книжці. Кілька фотографій людей, які фігурують Крім Зоріна в цій книжці. Це Франклін Хольцман, про якого я говорив, тобто фотографія попередня тих жінок в українських костюмах, одностроях, це якраз його. Це його фотографія з його, значить, дівчиною з Миргорода. А в кінці, після Полтави, він здобув докторську дисертацію в Гарварді, став одним з ведучих фахівців з радянської економіки. В 58-му році книжка, власне, починається з цього. Він був за академічним обміном в Радянському Союзі, приїхав в Полтаву, шукав за своєю дівчиною. Ми маємо повний звіт про це КДБ сьогодні. Це інша досить важлива фігура в цій книжці, значить, Джордж Фішер, або Юрій Фішер, син американських комуністів, який виростав в Москві. В кінці, коли почалися репресії 37-го року, значить, його мати забрала його до Сполучених Штатів Америки, і він був ад'ютантом на цій базі. Залишив спогади дуже цікаві. І в 55-му році, коли він був в Нью-Йорку, майор Зорін, чий підпис ви тільки що бачили,
власне, тоді був в радянському посольстві, намагався, власне, його завербувати. І мені вдалося, власне, здобути матеріали FBI, тобто особиста справа Джорджа Фішера з FBI, в тому числі з описом цієї ситуації, тобто цього початку холодної війни. Це буде заключна фотографія, день смерті Рузвельта в Полтаві, і американці, власне, в такій жалобній ході вперше йдуть під американським прапором. Вже відносини квітень 45-го року зіпсовані, їм вже не дозволяють літати з Полтави. Вони вперше йдуть під американським прапором. До цього вони намагалися американський прапор не виставляти для того, щоб не створювати якихось тертів з своїми радянськими господарями. Я вам обіцяв, що наприкінці я, власне, поділюся з вами загальними висновками з цієї книжки. Ну, крім цієї історії, я вам розповів дуже небагато про неї. Я розумію, що сьогодні чи вчора вже з'явилися уривки в журналі «Країна». Я знаю, що «Україна Модерна» буде друкувати також уривки, але насправді повну історію ви можете здобути тільки в книжці. Але висновок такий, що фактично холодна війна і перехід від цього великого альянсу до холодної війни, він почався навіть не після війни. Він в цій моїй історії почався в 44-45 році на цих полтавських базах. Для мене було дивно, що хоча ціль війни була та сама – перемога німців. Геостратегічні цілі були ті самі, але союзники фактично не змогли працювати спільно. Полтава і Миргород-Пирятин був єдиний випадок за всю історію війни, де союзники радянські і західні фактично жили і працювали і воювали один біля одного. Більше таких випадків в історії Другої світової війни просто немає. І цей випадок показує, що просто не сумісність політичних культур, одна з яких представляла свободу, інша яка представляла фактично поліційну державу, призвела до фактично розвалу цього великого альянсу в Полтаві ще в 44-45 роках, задовго до того, як почалася холодна війна. Я дякую вам за увагу, хоча розумію, що в умовах Zoom і Google, власне, у вас не було можливості якось, чи займатися чимось зовсім іншим голосно, чи якось висловлювати своє одобрення чи обурення того, що я говорив, але це така технологія. Я дякую вам за увагу і з задоволенням готовий відповісти на ваші питання, якщо такі є. Тут питання, Сергій Миколаївич, є. Я дуже дякую вам від нас, від всіх, за цікаву розповідь. Дійсно шкода, що формат, він дещо обмежує нас, але я озвучу ці питання, вони є в чаті, від пана Майка Белецького, три питання є. Перше питання, як радянська історіографія згадувала цей період співпраці? Фактично побіжно. І я не пригадую ні однієї дійсно праці, академічної праці, яка б про це говорила. Але під час так званої розрядки в 70-х роках з'явилася певна кількість мемуарів з радянського боку, учасників цих операцій. Це було якраз в той час, коли Союз Шаттл Полет був, коли Брежнєв їздив до Сполучених Штатів Америки, Ніксон приїздив сюди, і політичний клімат якраз, власне, дозволяв це робити. Тоді з'явилися ці деякі спогади, і мені здається, одна стаття, максимум одна стаття. Як тільки змінився політичний клімат,
полтавська історія стала не те, що заборонено, але фактично непопулярною, нею не займалися. Після Радянського Союзу після розвалу Радянського Союзу, кінця Радянського Союзу з'явилися публікації в Україні, в Росії. Але цей блок документів попередників КДБ – це найбільший блок документів, який є сьогодні доступний, який розсекречений. Я не знаю ні однієї роботи, яка б використовувала матеріали радянських чи тепер російських військових архівів, які є в Подольську. Тобто вони є, я наразі не бачив публікацій базових. Дякую. І друге питання. Чому саме Полтава, Миргород та Пирятин стали місцями дислокації? Фактично американці просили зразу про 10 баз, принаймні. Просили десь в центрі фронту. І розглядалися дві можливості. Одна була десь туди ближче до Ленінграду тоді. Друга розглядалася тут в Україні. Ідея була ближче до центру фронту. Американці хотіли ближче до лінії фронту, Радянський Союз не дозволяв це. Коли американці сказали, що Полтава, Пирятин і Миргород – це задалеко від фронту, їм запропонували Харків, тобто ще далі. Тобто їм тоді стало зрозуміло, що треба, власне, брати те, що дають. Чому відпав північний сегмент фронту? Було пов'язано з тим, що вже готувалася операція «Багратіон», яка була якраз там. І радянські командуючі не хотіли привертати увагу німців до тієї ділянки фронту. А наступ в Україні, власне, відбувався вже, значить, трошки пізніше, як після операції «Багратіон». Так що фактично між цими двома центрами можливими регіонами була вибрана Україна. Дякую. І третє питання пана Майка Білецького. Хто планував бомбардувальні місії «Франтік» і хто був замовником? Ну, ідея була американська, тобто плани були їхніми. Відносно того, що бомбардувати і як, це була, власне, нескінченна бентега, переписування і так далі, і так далі. Тобто американці пропонували цілі, Радянський Союз мав їх затвердити. Інколи Радянський Союз пропонував цілі, американці мали на нього погодитися. І перші цілі для бомбардування, ця ситуація тяглася майже місяць, коли американці казали, окей, давайте бомбардувати це, давайте це. Ось 3-4 можливості. Виберіть, скажіть нам, що бомбардувати. Радянський Союз тягнув. І тоді один з американських дипломатів в Москві порадив американським командувачам. Він сказав, що вони не хочуть вам сказати, яку точку, бо вони бояться, що через це ви зрозумієте, де буде наступний наступ. Запропонуйте їм щось і поставте до відома. Якщо вони не будуть протестувати, тоді ви бомбардуєте, і це ваш вибір. І це так і сталося. Тобто це взагалі якийсь анекдот про те, що ось можливість пропонується Радянському Союзу. Скажіть вам, де ви хочете, щоб ми бомбардували. Радянський Союз мовчить. Але пізніше, восени 44-го року, ситуація змінилася, були певні бомбардування на замовлення СРСР. Була велика різниця в можливостях радянських і американських літаків і стратегічного думання про це. Тобто я вже казав, що, наприклад, радянські літаки не мали радарів. Не мали далекобійної авіації. Тобто концепція стратегічної авіації була відсутня в Радянському Союзі. Авіація діяла як підтримка, так як і флот. Підтримка для наземних операцій. І в цьому діяла досить добре.
А американці з британцями займалися стратегічним бомбардуванням. Концепція була чужа для радянських військових і незрозуміла. Через це фактично підозрювалося, що ці взагалі бази для того, щоб штурмувати за Радянським Союзом, не мають ніякої військової цінності, бо просто була дуже різна стратегічна культура, стратегічне думання відносно використання авіації військових дій. Дякую, Сергію Миколаївичу. Шановні колеги, в чаті питань більше немає. Чи хтось хотів би озвучити своє питання? Прошу. Доброго дня, шановний пане професоре. Я Володимир Трофимович, працюю на кафедрі історії імені професора Ковальського. І користуючись нагодою, хочу сказати наступне. Буквально на початку цього місяця студенти-історики, які вивчають дисципліну ОУН і УПА «Історія нескорених», ретельно аналізували на семінарах вашу книгу «По червоному сліду убивства в Мюнхені». Вони, до речі, були дуже довго, дуже вражені, що так дуже довго готувалося вбивство Степана Бандери. Вони були вражені такою широкою, різноманітною джерельною базою. Вони мені говорили, що для них це був справді взірець, як треба досліджувати історію, як глибоко можна копати джерела. Думаю також, що вони з цікавістю прочитають і книгу, яку ви сьогодні презентували. Від імені студентів і себе бажаю вам нових творчих успіхів. Дякую. Дуже дякую, Володимире Васильовичу, і, будь ласка, передавайте мої найкращі побажання вашим студентам. Дуже, дуже радий, що, власне, книжка сприйнята саме так. І не тільки пересічним читачам, але студентам-історикам. Дякую. Обов'язково передам. Дякую вам. Володимир Васильович Трофимович, він завідувач кафедри історії нашого університету, і він доволі часто дає книжкові монографічні дослідження студентам для вивчення, обговорення, практикує це. І дуже добре, я думаю, що це не єдина книга ваша, Сергій Миколаївич, яка потрапила в процес обговорення. І на інших курсах це теж відбувається. Шановні колеги, ще питання, будь ласка. Поки колеги думають над питаннями, Сергій Миколаївич, я задам одне питання. Чи вдалося встановити, які саме місця бомбардувалися за замовленням Радянського Союзу? Чи це була підготовка до наступу, чи це були якісь інші напрями? Фактично, за замовленням Радянського Союзу бомбардувалися цілі, які вписувалися в радянську стратегію війни. Тобто відбувався наступ, і для Радянського Союзу важливо було фактично бомбардувати, наприклад, якісь транспортні сполучення, тобто залізничні вокзали, для того, щоб не постачалася американська техніка, жива сила і так далі на лінію фронту. І американці переважно, як я казав, їхня первісна стратегія була нафтові, нафтопереробні, авіаційні заводи, фактично індустріальна інфраструктура. Найбільшим успіхом вже після війни, зрозуміли, була одна з операцій «Франтіка», де вони розбомбили завод, який виробляв двигуни для німецьких тигрів. Фактично зупинили на півроку виробництво і постачання цих танків на фронт. Але розуміння цього прийшло вже після Другої світової війни. В 44-му році, в 45-му році вони не знали, що їм так пощастило, що, значить, були саме такі наслідки. За результатами кожного бомбардування відбувалася потім рекогносцировка, робилися фотографії, робилася оцінка, і те бомбардування було оцінено на задовільно. Але в кінці воно виявилося найбільш продуктивним. Дякую.
Шановні колеги, ще питання? Пан Олег Захарчук. Є питання у чаті, писали. Питання у чаті. Ага, о Боже мій, я перепрошую. Так. Так, ми маємо тут у чаті досить багато. Так, так, є. Пан Олег Михайлов був в музеї авіації в Полтаві. Там досі розповідають, що американці самі винні в тому, що їх розбомбили. Хоча є версія, що радянські винищувачі не захистили аеродром, а зенітки не змогли. Що ви стосовно цього думаєте? Ця перепалка почалася вже на наступний день після бомбардування. Бо радянські літаки, тобто радянські авіатори знали, що вони не можуть захистити літаки на аеродромах. Тобто для них це не була новина. Але їхній спосіб боротьби з бомбардуваннями було розсередження літаків по полю. Тобто, щоб вони не стояли разом, не стояли густо. І судячи з усього, вони американцям казали, що розсередитись треба. Американці, які прилетіли з Британії, вважали, що і бачили навколо зенітки, розуміли, і бачили літаки, вирішили, що їх прикривають, що це взагалі не потрібно. Тобто на певному рівні і один аргумент, і другий аргумент має свою силу. Тобто для американців це була абсолютно нова ситуація, вони не розуміли, про що йдеться і чому власне їх просять розсередитися. Вони прилетіли, вони були стомлені, вони впали зразу спати. Коли почала сирена цієї авіатривоги, більшість з них перевернулася на другий бік і не реагувало, бо в Британії це означало, що ті, кому треба, значить, винищувачі і зенітки, це для них сирена, вони будуть прикривати, а ми продовжуємо спати. Так що це якраз той випадок, коли значить, союзники не розуміли один одного, про що йдеться. Дякую. Микола Богданович Близняк питає, чи можна говорити про якісь сторони життя і побуту американських військових в українських землях їм надто імпонували? На загал американці приїхали в Україну на абсолютному піднесенні. Тобто це був 44-й рік. Це було після Сталінграду, це було після Курська. І це було ще перед висадженням Нормандії. Тобто головні військові дії відбувалися на Східному фронті. Я не хочу применшувати Італію і Північну Африку, але все-таки головні дії відбувалися тут на Сході. І було, власне, таке наперед захоплення героїчним радянським народом, який веде цю війну. Багато з них були лівих переконань, бо частина з них була відібрана також з колишніх родин, колишніх іммігрантів з Російської імперії. Значна частина цих були соціал-демократи, симпатизували комунізму і так далі, і так далі. У мене це в книжці описується. Були вражені, по-перше, рівнем знищення всього, коли вони приїхали в Полтаву, наскільки знищено було місто, наскільки люди все-таки могли давати собі раду і виживати. Серед тих, які походили з фермерських родин, було абсолютно захоплення чорноземом. Тобто, разом з тим було нерозуміння того, що, один писав, у мене батько на тракторці обробляє все це колгоспне поле, і немає стільки людей, тобто не зрозуміло, до чого, чому стільки людей, чому така низька продуктивність. Я думаю, що це головні риси. Те, що відштовхувало, це поліційна держава.
І в кінці кожен захоплений Радянським Союзом майже без виключення. Тобто це була велика школа перевиховання. Вони всі поїхали, 95% з них покидали Радянський Союз заклятими ворогами системи. Тобто ті півроку, 4 місяці, яким 9 місяців було досить. І деякі з них відіграли важливу роль потім в початку Холодної війни. Я про це пишу також. Дякую. Питання Олександра Руслановича Каричинського. До яких джерел був ускладнений доступ протягом написання праці? Ну, архіви СБУ сьогодні в Києві, мабуть, найбільш відкритий архів в Україні, може, в Східній Європі, в якому я працював, принаймні. Так що тут ускладнень не було. Ускладнення там є, місця не досить, треба прийти на час і так далі, але доступу не було. Не було проблем. Американські матеріали, які я використовував, знову таки проблем не було. Питання було, що треба було туди поїхати, треба було там попрацювати. Деякі архіви на американській військовій базі. Але значно допомагали, тобто можна було замовити якісь копії мікрофільми також. Те, з чим я не працював, це матеріали з Подольська, тобто матеріали не СМЕРШа, але радянського командування. Знову таки, я сподіваюся, що з'являться якісь роботи, які будуть базовані на цьому. На сьогодні нам ці матеріали з ясних причин недоступні. Дякую. Станіслав Шум, пан Станіслав Шум звертається з таким питанням. Десь читав, що траплялися випадки, коли радянські зенітчики нібито жартома стріляли по американських літаках. Чи правда це? Значить, правда, що стріляли по американських літаках, але не жартома, а всерйоз. Тобто інколи були ситуації, коли американські літаки, конфігурації і так далі виглядають інакше. І не було розуміння, що це американці, але не німці, інколи, особливо коли американці відхилялися. Тобто було кілька таких випадків, але на щастя вони не закінчилися такими збиттям літака, але такі випадки були через неузгодженість і через те, що американські літаки були новими для того простору, авіаційного простору. Спеціально чи жартома не стріляли, але були помилки. Зрозуміло. Дякую. Тарас Любомирович Стрихоцький. Як склалася подальша доля місцевих жителів, які спілкувалися з американськими солдатами? Дякую за це питання. Це, мабуть, четвертина книжки також про це. Один розділ спеціально називається «Witch Hunt. Полювання на відьом». Тобто ті бідні дівчата, які зустрічалися з американцями, потім за деякими з них фактично спостереження велося до кінця 80-х років. Тобто там було досить серйозно. Єдине що, це дуже цікаво. Ні одна з них не була, тобто їх намагалися вербувати, їх намагалися, маніпулювати ними і так далі, і так далі. Дуже цікавий розділ, який не війшов в мою книжку через те, що він не стосувався головних героїв книжки, я його опублікую окремо, але там було питання про те, як одна жінка з Полтави їздила в американське посольство, бо вона мала запит на приїзд до Америки і одруження, як американці в машині вивозили її з посольства для того, щоб її ніхто не бачив, що сталося з тим і так далі. Тобто там цілі детективні історії з цим пов'язані, дуже інколи сумні історії. Але при цьому, в тих матеріалах, якими я користувався, ні одна з цих жінок не була, деяких заарештовували.
але потім випускали, ні одна з них не була засуджена. Відмінна ситуація від того, що, власне, я спілкувався з колегами з Росії, які займалися бритійцями в Архангельську. Там жінок заарештовували і давали сроки, терміни. І для нас з тією дослідницею було питання, чому в Полтаві ми не маємо випадків засудження, а в Архангельську маємо такі випадки. Ну, пояснення, можливе пояснення, це те, що в Полтаві, особливо після німецької окупації, вони виконували свої квоти по кількості заарештованих і без тих жінок, а в Архангельську без окупації їм треба було виконувати план. Але це припущення я насправді не знаю. Тобто доля тих жінок склалася дуже по-різному. Деякі з них виїздили з Полтави, чекали з Полтави, щоб загубитися. Деякі з них їхали аж у Владивосток з сподіванням пробитися до своїх американських знайомих і коханців і так далі. Таким чином, чи їхали кудись в Західну Україну. Тобто дуже по-різному було. Їх, особливо ті, що підбиралися ближче до кордону, їх підозрювали, що вони хотіли перетнути кордон. Чи це так, чи ні, я не знаю. Тобто, може, вони просто хотіли забитися як можна далі від Полтави, але доля, я б не сказав трагічна, але доля дуже невесела. Багато з них. Дякую. Питання від пана Майка Білецького. З огляду на тривалість життя у США, чи є ще живі учасники операції? Значить, все можливо, але один з головних героїв моєї книжці такий Тоні Ревердітто. Він помер 2-4 роки тому, тобто я в контакті з його сином, отримав деякі фотографії і так далі. Він помер фактично, коли я працював над цією книжкою. Чи є якісь інші, я не знаю. Франклін Хольцман помер у 2005 році, Джордж Фішер у 2002 чи щось таке, але цей Тоні Ревердітто десь у 2017, здається, чи 2018 році. Так що в 94-му році, коли відзначали річницю операції «Frantic», в тому числі були американські ветерани, які прилітали в Полтаву, троє з них було. Це не були ті, які були на базах постійно, але були льотчики, які літали в Полтаву на кілька днів. І, до речі, дуже різні історії, дуже різні враження від Радянського Союзу між тими, хто був постійно на базах, ті всі полишали Радянський Союз ворогами режиму, і ті, які прилітали на 2-3 дні і потім летіли назад, у тих враження від Союзу найкраще. Дякую, Сергію Миколаївичу. І я дозволю собі одне питання, яке не по темі, задати трохи пізніше, а зараз питання від Олександра Сергійовича Ремчука. Як складалися робочі стосунки американського і радянського персоналу бази, якщо між ними була взаємодія? Чи були спільні радянсько-американські повітряні операції в рамках програми «Frantic»? Спільних операцій не було. Але були спільні команди механіків, які працювали, значить, обслуговування тих літаючих фортець, мустангів, це винищувачі і так далі. І, як правило, там був один майстер американський, який знав ці літаки дуже добре, і в нього було два радянських помічника. Ми маємо мемуари деяких з них, з радянського боку, зокрема. Значить, з радянського боку були абсолютно вражені тим, що американці, ну, такі речі.
В Радянському Союзі механік мав працювати і спати, і днювати на літаку, поки проблема не була вирішена. Був вражений, коли приходить час обіду, американці збираються і йдуть обідати. Або закінчується зміна, вони закінчують. Як це можливо? Друге, абсолютно були вражені, він каже, нас тренували, коли, значить, якийсь, скажімо, якась муфта там полетіла, чи щось іще. Ти йдеш, береш, значить, цей токарний верстат і виточуєш її сам. Американці беруть цілу цю блок, викидають і ставлять новий. Тобто нам трошки більше відомо про цю співпрацю з боку, з радянського боку, бо залишилися спогади, ніж з американського, як американці дивилися на своїх радянських механіків. Значить, з американського боку є випадки дуже-дуже низької оцінки, фактично, навиків радянських пілотів, і радянської техніки в цілому. Тобто абсолютна більшість літаків під час війни, які розбилися, не розбилися через те, що їх збили, а через те, що були проблеми з технікою, низька якість. І, американці постійно нарікають, що радянські льотчики не вміють літати за приборами. Це курси взльот-посадка, тобто це те, що їх навчили. За приборами вони не літають, вони орієнтуються по місцевості, летять низько. І, з порушеннями правил безпеки. Тобто американці постійно нарікають, що вони не хочуть літати з радянськими льотчиками, бо це небезпечно. Їх там чи прибирають, чи не прибирають, і так далі. Тобто ніхто не ставить під знак питання, чи якусь відданість, чи хоробрість, чи щось іще, але ставиться під знак питання якість техніки і якість підготовки пілотів. Дякую. Питання від пані Заєць Олени. Чи американські історики займалися до вас вивченням цієї теми? Так, є принаймні три книжки про це. Одна з них дуже добра, до речі, перекладена українською кілька років тому. Але всі ці роботи створені на підставі тільки американських джерел, тобто ні один з авторів не читає ні однією мовою, крім ні однією слов'янською мовою, ні російською, ні українською, ні якоюсь іншою. Так що, фактично, мій внесок в цю тему було якраз вперше зробити цю історію, як вона виникла, як вона подається з обох боків, і продовження її в умови холодної війни. Бо ці люди, які були в Полтаві, потім відіграли дуже важливу роль і в питаннях, а потім берлінського блокади Берліну, бо із радянського, і з американського боку це були вже фахівці, люди, які могли так чи інакше працювати і контактувати з іншою стороною. Ось після Полтави таким іншим місцем, де відбувалися ці контакти, став Берлін. Командуючий і радянської бази генерал Ковальов, який був, до речі, родом з Полтавщини, переїздить його в Берлін, і деякі американські командуючі також в Берлін. Тобто Німеччина стає цим новим місцем, де відбуваються ці контакти між союзниками, а кадри – ті самі полтавські. Дякую. Ще питання. Пане Сергію, ви згадали про діяльність МЕРШу на аеродромі в Полтаві та інших литовищах. А чи здійснювали американські льотчики розвідку, зокрема аерофотозйомку радянських територій на користь американських спецслужб? Це питання задає Олександр Мартинюк. Це була, власне, головна біль з боку радянських спецслужб,
Через це американцям заборонялося літати без супроводження радянських пілотів. І те, що я вам показував картинку з підписом Зоріна, це звіт про те, що командуючий бази Полтавської сам літав між Полтавою і Саками, між Кримом і Полтавою, без супроводу. І є потім, значить, пояснювальна з боку Генерального штабу, чим це небезпечно. Це небезпечно тим, що вони можуть фотографувати наші, значить, інфраструктуру і так далі, і так далі. Наскільки мені відомо, американці цим не займалися. Чи американці фотографували все, але не фотографували, наскільки я розумію, з цілями розвідки. Єдиний випадок на полтавських базах, де, власне, американці починають займатися розвідувальною інформацією, це одна ситуація, коли вони починають літати восени 44-го року з Полтави до Львова і в Східну Польщу, бо там сідали збиті американські літаки чи підбиті під час військових дій, повітряних боїв в центрі Європи. І вони туди їм дозволяли туди їздити для того, щоб надати технічну допомогу. І вони там збирають інформацію про те, що відбувається в Західній Україні, в Східній Польщі, бо це якраз перед Полтавою, після Полтавою питання про те, куди будуть належати ці території. Наприклад, першу інформацію про Голокост у Львові якраз постачають в американське посольство ці полтавські льотчики. І СМЕРШ дуже занепокоєний цим. Намагаються обмежити, тримати під контролем. І другий випадок, коли американці роблять секретно щось, що від радянських господарів, це питання військовополонених, коли Радянський Союз забороняє їм вилітати і забирати своїх військовополонених, вони починають робити деякі речі секретно під виглядом полетів для рятування літаків, які були посаджені. Так що з тих матеріалів, до яких я мав доступ, було два випадки, коли вони, значить, займалися таким збором інформації поза своєю, так би мовити, прямою місією, прямою функцією. Дякую. Ну, враховуючи, що поки що в чаті питань немає, я задам питання від пані Наталії Таран, яке не зовсім пов'язане з нашою темою, або зовсім не пов'язане. Чи наважимося ми відійти від штучної назви Київська Русь? Ми можемо відійти від штучної назви Київська Русь, якщо запропонується якась інша, більш приваблива штучна назва. Тобто ми оперуємо певними категоріями з відстані часу. Тобто Візантія не називалася Візантією, це штучна назва. Значить, середні віки не називалися середніми віками і так далі. Тобто ми виробляємо свій понятійний апарат і домовляємося про те, що цей апарат означає. Ну, наприклад, більш близький мені, бо я займався 16-17 століттям, ну, ми можемо відійти від, скажімо, назви Гетьманщина і вживати легальний термін, який вживався тоді, військо Запорізьке. Але це у нас зразу все перемішає, значить, разом і Запорізьку Січ, і всі інші якісь речі. Так що Київська Русь – одна з багатьох штучних термінів, які вироблені науковцями і відносно яких кожне нове покоління веде переговори і домовляється, що він означає. І чи він підходить, чи ні. Тобто, якщо ми відійдемо від нього, треба подумати, який термін буде замість нього і чим він буде кращий, які він функції буде відбивати. Так що це є все в наших руках, питання значення, яке ми вкладаємо в цей термін. Дякую, пане Сергію. І
Я намагаюся бути старанним модератором, але в чаті поки що питань немає. Є подяка від пані Наталії Таран. Питання до учасників зустрічі. Чи є бажання ще поспілкуватися не в чаті? Ага. Мені є подяки. Так, є питання. Прошу, пан Ігор Кавич. Пане Сергію, чи не здається вам, що ваш висновок про те, що ті полтавські події показують про те, що холодна війна почалася з червня 44-го року, наближає нас до розуміння правильності висновків Грегора Далласа в його книжці «1945 рік» або «Примарний мир. Незакінчена війна», про те, що в складі цієї Другої світової війни почався третій етап, якраз тоді, в середині 44-го року, коли Радянський Союз став вже агресором і почав забирати території під своє управління? Фактично, з 44-го року відбувається змагання за те, якою буде Європа в післявоєнний період. Про це є Тегеранська конференція, Ялтинська конференція, Потсдамська конференція. Тобто головні питання на цих конференціях вже не те, як перемогти і коли перемогти Німеччину, але те, що ми будемо робити, коли Німеччина буде переможена. Тобто Радянський Союз з'являється, коли в 42-му році невідомо було, чи значить він буде існувати чи ні, з німцями під Сталінградом, раптом з'являється в 43-му році як потенційний володар доброї частини Європи. І доля Європи визначається на цих конференціях, так що фактично вже йде змагання між союзниками. Тобто можна говорити про це навіть раніше, ніж 44-й рік, можна говорити про це починаючи з 43-го року. Те, що моя історія говорить про те, як це відбувалося на низинному рівні, а не тільки на рівні дипломатичному. Дякую. Дякую. І є питання пана Владислава Яценка до презентації нашої. Скількох військовополонених врятували льотчики з полтавського литовища? Скількох? Спочатку там планувалося взагалі створити такий перевалочний пункт з госпіталем і так далі, і так далі. Цього не сталося. Кількість людей буде десятки, не більше. Більшість пройшла таки через ці фільтраційні табори радянські, їх переслали в Одесу. В Одесі був збірний пункт. Але американців страшенно непокоїло те, що, значить, в яких умовах знаходилися ці люди. Частина з них добиралася сама, добиралася аж до Москви. Вони були голодні, вони були, значить, недоглянуті, хворі. І американці хотіли створити ці пункти по збору своїх людей як можна ближче до лінії фронту, щоб зразу їх брати і переганяти. Полтава мала бути таким центром, цього не сталося. І кілька десятків. Їх потім переправили в Іран з Полтави. Але більшість, сотні і тисячі людей були, значить, переслані через Одесу на корабель пізніше. І знову таки, тут ось той конфлікт, як уявлень, які люди мають про певні речі, де не відбувається відповідного контакту. Це так, як з бомбардуванням полтавської бази в 44-му році. Ті казали розсередитися, ті думали, якщо для чого розсереджуватись, коли у вас є зенітні батареї, для чого вони тоді тут стоять. Так і з військовополоненими. Тобто Радянський Союз не розумів, чому до нього претензії. Ви що, хочете, щоб ми кормили тих військовополонених чи трактували краще, ніж ми трактуємо власних солдатів, а солдати трактувалися жалюгідно. Тобто це злочинці, якщо б вони були героями, вони б не здавалися в полон. Для американців, значить, це найбільш свята річ – визволити свого з полону. Тобто це ознака героїзму. Тобто це
не стиковка політичних уявлень і політичних культур про те, хто є полонений, також призводили до цього. Дякую, Сергію Миколаївичу. І ще є питання. Питання таке від пані Надії Бортняк. Ви згадали Ялтинську конференцію. Одним із головних її питань було визначення майбутніх кордонів Польщі. Позиції США і Британії з одної сторони і СРСР з іншого боку були різні. Що, на вашу думку, переломило рішення? Переломило рішення те, що і Західна Україна, і більшість Польщі на той момент були під радянським контролем. Тобто Сталін мав де-факто контроль над цією територією. І він після 39-го року, після поділу Чехословаччини, коли почалися розмови про те, що Гітлер візьме Закарпатську Україну і використає її як трамплін і як легітимацію для війни і для взяття контролю над цілою Україною, сталінська позиція була не залишати меншин за межами держави. Бо з його точки зору ці меншини, наприклад, українська меншина в Польщі, в майбутньому може бути використана для претензій на решту України. Об'єднання. Це те, що він робив з Молдовою, так? Тобто створення цієї Трансністрії, Молдовської ССР і потім контроль над цією Молдовою. Це те плани, які були пов'язані з Фінляндією, коли Карело-Фінська республіка була створена. Він боявся, що Гітлер чи якісь наступні суперники можуть це використати. Тобто для нього було дуже важливо розмежувати етнічні групи. І Львів, Дрогобич і так далі, більшість була українці, залишати їх поза межами України означало створювати можливості для наступної Закарпатської України 39-го. Через це також цей примусовий обмін населенням між Польщею і Україною. 44-й рік якраз це було підписано. Так що сталінський контроль над цією територією і небажання створення прецедентів 39-го року – це були ключові фактори, з моєї точки зору. Дякую. І, пане Сергію, є ще питання від пані Улі Полюхович. Про що буде ваша наступна книжка? Вона дякує за цю прекрасну подію і задає питання на перспективу. Дякую. І я бачу, що вже якраз година 30, може якраз це час поговорити про майбутнє і також подякувати тих людей, які прилучилися до виходу цієї книжки українською мовою. Моя наступна книжка фактично походить в джерельному відношенні з того самого місця, як і ця, тобто з архіву СБУ. І в архіві СБУ мені вдалося знайти дуже цікаві матеріали, які до цього часу зовсім не були використані. Це матеріали звітів офіцерів КДБ про переправлення на Кубу в 62-му році радянського військового контингенту, ракет і так далі. Тобто кожна ракета, яка була доставлена на Кубу, була зроблена в Дніпропетровську. 80% ракетних підрозділів, які перейшли на Кубу, були зняті з України і переходили туди через Чорноморські порти. Тобто це частина світової історії, де Україна, і ми маємо ці джерела, була частиною цієї історії, яка знову таки у нас на сьогодні невідома. Так що моя наступна книжка про Карибську кризу і частково базована якраз на цих українських матеріалах. Вам сказати, командуючи ракетними військами на Кубі генерал Ігор Стаценко, народжений в
Чорнобилі, два генерали, які віддали наказ збити американський U-2, їхні прізвища Гречка і Гарбуз. Така цікава деталь. Так що у нас відклалися деякі цікаві документи, деякі матеріали, і про це буде наступна книжка. Я хотів би, власне, скористатися цією нагодою, також подякувати людей, які прилучилися до виходу книжки українською мовою. Це, перш за все, перекладачка Надія Коваль. Вона перекладала також мою книжку про Ялтинську конференцію. Тому що ця книжка про забутих покидьків Східного фронту є такий сиквел, до певної міри продовження Ялти, і відносно тематики, і відносно перекладачки. І Катерина Новак в клубі сімейного дозвілля, яка зробила надзвичайно багато для популяризації української історії, для видання. І я з великою приємністю працював з нею над цією книжкою також. Так що я хотів би, щоб якось це не забулося, і щоб я це згадав. Ну і я сподіваюся, що я вас зацікавив цією історією. Я намагався чесно і повно відповідати на всі питання, але дуже багато в книжці, що ми тут не обговорили, так що я вас заохочу це робити. Дякую, пане Сергію, і дозволю собі від імені всіх нас приєднатися до подяки тим людям, які долучилися до видання україномовного вашої книги. Було питання стосовно того, де і як можна придбати монографію. Український переклад вийшов в клубі, книжковий клуб сімейного дозвілля. Сайт цього клубу є зараз в чаті, і всі бажаючі можуть цю книгу придбати, якщо вони ще цього не зробили. Я думаю, що прочитання дасть відповіді на ті питання, які ще не прозвучали. Але все ж таки про... Так, ще є питання. Хотіла сказати, що, можливо, усно хтось озвучить, але питання від Тараса Стрихоцького. Чи можна сказати, що зараз у багатьох західних країнах відбувається перегляд власної колоніальної історії, і яке значення це матиме для України як колишньої колонії? Ну, по-перше, це дійсно так. Тобто процес переосмислення імперської історії відбувався на науковому рівні вже довший час, але зараз він вилився на вулиці. І фактично для України, для досліджень історії України, усвідомлення історії України, цей імперський колоніальний контекст надзвичайно важливий. Бо як би ми не плакалися і не бідкалися, що ми найбільш нещасні в світі, ну, з цим можна подискутувати про це. Тобто історія України є історія сучасної України, це виникнення держави на руїнах колишньої імперії. Абсолютна більшість держав сьогодні в світі, які існують, пройшли той самий шлях, як Україна. Тобто вони не були метрополіями, вони були периферіями, вони були колоніями і так далі. В цьому розумінні дуже багато зроблено з дослідження і усвідомлення історії інших регіонів світу. У нас ці процеси тільки починаються. І тут дуже цікаво також, власне, я вчора був учасником захисту дуже цікавої дисертації. Максим Свєженцев в Western University Ontario, він сам походить з Севастополя, закінчував Могилянську академію, захистив дисертацію про так званий settler colonialism, російський колоніалізм в Криму. Тобто settler – це коли, власне, подібна ситуація, як з, скажімо, з Південною Африкою, або з Австралією, або з Канадою. Тобто це поселенці і колоніалізм, який відбувається таким чином, коли місцеве населення маргіналізується або повністю виселяється, так як сталося з кримськими татарами. Так що ці процеси відбуваються поступово, тобто є вже ознаки руху в цьому напрямку. Дякую. І ще є питання від пана Владислава Яценка.
Як, на думку професора Плохія, має виглядати український наратив Другої світової? Яке місце в ньому має належати формуванням за участі українців-емігрантів в арміях держав-союзників і осі? Ну, проста відповідь: наратив Другої світової війни має виглядати точно так, як він виглядає в брамі Європи. Але більш серйозно на це питання. Я думаю, що участь українців чи вихідців з України в цих формуваннях є дуже важливий момент, в якому розумінні. В розумінні того, що він може допомогти нам емоційно, інтелектуально і так далі, пов'язати нас з світом і вийти з нашого дуже вузького уявлення про себе і про війну, яка тут відбувалася. Тобто це якась ниточка, за яку ми можемо потягнути і простіше, легше уявити себе як частину світу, частину світових явищ. І це нам має допомогти, бо ми останні 30 років є незалежна країна, яка є на світовій арені. Тобто ми не є тільки частина Східної Європи, не тільки частина пострадянського простору. І визволення від наративів, які обмежують нас географічно, інтелектуально, національно і так далі, якраз є через вписування нас в глобальні проекти. А українська діаспора – це є явище глобальне. І це великий дар, який, з одного боку, велике нещастя, коли це відбувалося, але це великий дар, який має сьогодні Україна, яка має його використовувати сповно. Дякую. Питань в чаті вже не бачу, бачу тільки подяки, але мушу запитати як модератор, чи є ще якісь питання, які хотіли б озвучити учасники зустрічі? Ну, Сергій Миколаївич, я вам дуже дякую від імені організаторів цієї зустрічі. Сподіваюся, що зустріч з вами була першою, хоча вона в рамках відкритого університету була і не першою, а от з вами першою, але не останньою, сподіваюся. І ми будемо дуже раді з вами спілкуватися, презентувати кожну вашу нову книгу, яка буде, сподіваюся, виходити. І ну, я думаю, що висловлю зараз загальну думку всіх присутніх, що зустріч була дійсно дуже корисною, дуже цікавою. І я знаю, що багато було студентів присутніх на цій зустрічі, багато було людей, які взагалі не мають відношення до Національного університету Острозька академія, але кожен знайшов своє. І так як багато хто написав, що вже читає книгу, вже замовив або ще замовить, то я сподіваюся, що і в цьому відношенні зустріч буде мати успіх. Я дуже вам дякую, і тоді до наступних зустрічей. Дякую, Алло, і дякую вам всім. Так що дійсно до наступних зустрічей. До побачення. Очень величезно. До побачення.